грожом вшистким, це можливо. І це тут таке дивного. Мізуліна планована їсть в Москві. Ну я не їм, хтось прийде на ту, побачить ту мізуліну, але ні. І кобєти, які в чонжу. Же бенде тон, тен студент вижучен з тей учельній, обешне прибував в шпіталю для ветеранів воєнних. Ще устрашили тей акції. Чи акція поводні прочівку Путінові? Барзе пристраше Кремль. І що то є за така акція? Діші оповім о тим на прикладі артикулу з каналу Ходорковський Лайв. Єстам Ольга Глаголєва, у чеком зросі з родинами котми праві два лата тему. І тут ще ж оповідам о житті в Росії, в Польщі. Субскрібуй канал, дай лайка і хоч ми! По-перше, що то є за акція по повудні прочівку Путінові? То барзе просто, всі люди, які є прочівку Путінові, мусять прийти до локалів виборчих в неділі о 12-й, щоб владза, щоб Путін тен побачив, або люди є прочівку. І це тут таке дивного? Нех йдемо до тих локалів виборчих, Путін сам визивав людей до голосування. Але ні, власті щось ще устрашили тей акції. Це там пишем, де не каже, і це пишем в коментарі звикли люди. Ту пше тумачило, пше ж онлайн тумач, може бути щось бенде непоправне, бенде так само пробувач витумачить. Поудні пшечівку Путінові барзе пшираже Кремль. Владзе робім вшистко цових моце, аби росіяні не появілі ще в локалах виборчих 17 марта у годині 12. В арсеналі знайдую ще фальшиві майлінги, вимушання на студентах і працівниках панствових, концерти, фестивалі, райди самоходови, грожби же зі сторони прокуратури. Ладзе локально в цілій році з якогось поводу організуємо імпрези масово в неділі о 12. Наприклад, в Саранську планований є концерт мордовського зеспулу панствовеку. В Екатеринбургу планований є вец самоходовий на жеч Путина богатирови голосую. В Казані фестиваль цала родина на вибори. А також отвертий виклад професіональний інформатор Мізуліна планований є в Москві. Ну я не їм, хтось прийде на ту, побачить ту Мізуліну, але ні. Іначе працюємо з тим, хто радше не бенде. Ми заінтересовані такими видаженнями. Ужедниці і студенти пишем до нас в справі, то Денікаш пише, в справі вимушання пшиш своїх приложених голосування електронічного. Люб голосування в днях 15 і 16 марта. О голосуванні електронічним южно було в прешлем фільміку в п'єнтек вчора і бенде ту, десь там лінк на тен фільмік. Грожом вшистким, це можливо. Працівникам, звольненням, студентам, видаленням, а навіть учням зареєструванням. Вшисті в'єче, хто прийде голосувати в неділі о 12. І вшисті в'єче, чиєм академіям єстеш ми? І кого повинніш ми вспірати в виборах? Повідомив на спотканню з научителями Олексій Ілін, директор відділу ту витомочена РАНЕПа, але то ході о РАНХІКС в Тамбові. РАНХІКС – то академія президента, які є такі дяви в інших так само містах, а такий главний дяв є в Москві. Я там працювала, я в'єм от соході. Завше мовілі, що ви працюєте в тій академії президента і мусите вспірати в'єче кого. В тому самому розмову меншчизна планувала за студентами університету. Невідомо, чи остаточне прошло. Петербургу керівництво учельні Гурничий пошло ще далі. Забронило студентам голосування в виборах 17 марта. А як можна забронити голосування, от я не в'єм, але там, направда, там грожем ті ректори, же бенде тен студент вижучен з тей учельні, ежлі хтось го зауважить в неділі о 12 на тих локалах виборчих.
і подобно в неділі можем дійти до атаков терористичних. Ви в'єте для чого? У нас мовили в Центрумі культури, що не можна йти до тих локалів уборчих, бо ковід. Панує ковід, треба електронічно голосувати. Працівниці галерії Третьяковської змушили согласовувати в виборах, конечно, в п'ятницю і тільки в Москві. А кілька зрудил публікацій галерії Третьяковської подало вже керівником. Діалу в галерії поставлено варунок запевнення 100% фреквенції своїм підвладним, який з колії мусив голосувати вилучні в п'ятницю. За нарушення плану ставлення ще справці маємо зостати визвані до діалу персонального на розмови. Так, то я вежу на 100% в то, бо так само я мявом і кеди працювалом на учельні в деканачі, і кеди працювалом на Центрумі культури. Кеди люди зачели ще обужить і звратить уваги на нездольність справі змушання людей до голосування і брак такий клаузулі в опціях становісок, інформувано їх, що удял в виборах опіраще на біжайонці політиці жонду і вихованню до патріотизму. Ви в'єче? Зрудло в галерії цитує Пшивуцов. Єстешми глибоко обужени таком поставом, понєваж уважилішми, що одводнями наш патріотизм приховуємся однав'янць арцидєва штуки російської, виглядаємць виклади і вичечки. Тотеші люди не призвичаєні до трактування їх як подданих, мові розмови публікації. Існує також донесення об шимусовим висиланню сигналу до голосування безпосередньо з локалу виборчего. То щось нового, якісь там нові технології. Дрозі колєдзі, 15 марта в годинах 7-8 кожен отшима смс. Одна вибори 24. Отшечі, пшич і залагуй, і лінк. Слухайте, ну то направда технології. Ділаєн смущі пшич до локалу виборчего і отдач гвоз. По данню глосу, бідомч в локалу виборчим люб в проміні 150 метрів от, ну то ході от того локалу виборчего. Ділаєн смущі скожистач з лінку завартего в смсі. Повіщенню на строні отвожище строна з пшичиском «Глосуй». Активіста мусі клікнуть на тен пшичиск і почекать, аж появище повідомлення «Дінкує». Того ще не було, то щось нового, направда. Найвиражніше та ситуація тільки барзі занепокоїла владзе. А діч московська прокуратура на своєму каналі Телеграм пресцегла москалі предуджала у нескоординованих видаженнях масових в локалах виборчих 17 марта. Агенція офіційно узнає акції полудні пшичівку Путінові за пшестемство. Артикул 140 Кодексу карального Федерації Російської. Це цікаво, згодні з логіком, влад примушує голосування електронічного вимогу справдзавчих і грозьби звольнення не уважа, що це утрудняє обивателям користання справ виборчого. Згляднення ще єдне голосування в локал виборчому викрішленим часі. Це найцікавіше, завжди це найцікавіше, то читання коментарів. І ту на тим з дієнчу ми відімо, як то ті скріншоти, направди, як люди присилаємо, що там пишемо. Ту просимо голосувати онлайн і прислати скрін. Дорогі колеги, ютро буде день виборів, просьба голосувати ютро і вислати скрін по голосуванню. І просьба ту написано, просьба голосувати електронічне. Втім, люди, які є на урлопі, люди, які є на хоробовим, і кобєти, які в чонжу. Так само треба голосувати, прислати і вислати
скрін, да, якогось там, до когось. І почитаємо, що то пишемо в коментарях. Два і три тисячі коментарів. Я то саме там трохи цікавих там прочитам. Не збунтуємо ще, допоки не станом ще свідоми. І не станом ще свідоми, допоки ще не збунтуємо. 1984, ну то Оруел, ти, то, може бути, ви в'єчі. То, направда, зараз в Росії той самий Оруел, 1984. Не розуміємо, то смішно, не розуміємо прокуратуру. Що називаєш виборами президентськими, некоординованими видержаннями масовими? Ну, направда, вони називають вибори тими непоправними страйками, ну, наприклад. Не цікавити коментарі, де люди пишуть о тим, наприклад, о тим, як їх змушують голосувати в інших часах, ніж в неділю о 12-й. Працюємо в організації бюджетовій. Директор повідяв, що змушаною відгурне, аби вдає їм в п'ятницю запевне собі 100% голосів. Жона ще згоджіла. Я відповім і повідяв, що пуде до локалу виборчого, віддач гвоз. А владзе всіх щеблі жаніли справи. Перепрошую, не можу це прочитати. Дрозі поляці, дуже перепрошую. Школи ж поділи удіал. Дирекція школи, в якій місті ще щороду схроніску. Не схроніску, а тен виборчий локал виборчий ту ході. Розіслав в дрозі розмов класових програм видаження культуральних на 3 дні. Це концерти, вистави, конкурси, а найгірші виповнені видаженнями пшеджал часовий ото 17 марта от години. То ході о тим же о 17 о години 10 до 14, то ході о тим же дуже-дуже імпрес в тим часі є в тим, ну, на тим локалі виборчим. Моїм зданням хцом замажучи очернять дуже лічбу особ, які прийшли о 12, ну так є. Як то неспокійне? Сам дядок взива вас до пшища на глос. Є навіть відео. Ну так є. Питан сам взива, щоб люди йшли на те локали виборчі до голосування. Є тим працівником бюджетовим. Так в праці рівніш є теж ми інтенсивне прощене о голосуванні в п'ятницю. Угу. От це я і мовила. І зглось же голосували. Повідяв, що то моє право. Кеду голосовачі, чи в огулі голосовач. Повідяли мені, що завжди в естемпі пшечівка дружини. І тиля. Ну то я ходю о пшечівку зеспу. Надал не розумім, що ма з тим сполнего колектив. Тераз, напевно, пуйду голосовач в неділю годині 12. Обешне прибувам в шпіталю для ветеранів воєнних. Пшися отшимали у лодки захінцайонці до пшича на вибори 15 марта. Пуйде голосовач 17 марта о годині 12. Принаймні тилі моги зробічку пам'яті Алексія Навального. Оренбург. На університеті мій син є змушений вступити до інституту і голосовач 15-го. Грожу му видаленням. Створення маємо того дощ, не є теж мені вольниками. Повідяло синові, вже би захоровав. Прийдемо від 17 до 12. І так їх тут 2-3 тисячі коментарів. Дякую дуже за об'єднання того фільміка, дякую дуже за субскрипції. І припомінам, що якщо хочете виспішити мою креативність, то можете клікнути «Притиск виспішити». Для вас то філіжанка кава, а для мене дуже спарчі. І до відзення в наступному фільміку. Наразі.